Цей напис звернення дітям на дошці залишили військовослужбовці 80-ї десантно-штурмової бригади, звільняючи місто Вознесенськ у 2022 році. Вчителька фізики говорить, саме з цих слів розпочинає свій урок. Ми не можемо його витерти, вірте чи ні. Ми не знаємо, живі ці люди чи ні зараз, тому що вони стояли на захисті батьківщини, починаючи з першого дня захисту нашого міста Вознесенська. І дуже важко витерти ці слова з дошки. 11-класниця Дар'я Гачук вдячна українським військовим, що має змогу останній рік навчатися у навчальному закладі, а не за комп'ютером вдома. Дистанційка, вона не замінить того живого спілкування, посмішок на обличчі дітей, вчителів, які я бачу кожного дня, приходячи сюди. Ми будемо здавати екзамени і якраз останній рік будемо прощатися зі школою. Це спогади, ось, які залишаться зі мною назавжди. Чекали на зустріч зі школярами і вчителі. Це та можливість спілкування з дітьми, з колегами, коли ми говоримо відкрито і відверто про те, настільки добре нам зараз. На шкільному подвір'ї вчитель захисту України Олександр Жигайло з учнями відпрацьовує стройову підготовку. Говорить, на своєму уроці виховує почуття патріотизму та морально-бойовий дух. На жаль, онлайн не дає тієї можливості практичних відпрацювань, які ми можемо відпрацювати це очно. Так? Дітям потрібно показати, навчити і відпрацювати це заняття практично. Тобто, на жаль, дистанційна форма навчання не давала таку можливість і вивчити повноцінну і вогневу підготовку, і строєву, і тактичну підготовку. Всього в навчальному закладі навчається 627 дітей, говорить директорка Лариса Дворецька. З цієї кількості учнів виявили бажання навчатися очно або змішано 610 учнів. Орієнтовно 580-590 учнів у нас присутні щодня в школі. Орієнтовно 10% учнів, 10-12% учнів на даний момент знаходяться поза межами нашої територіальної громади. В основному за кордоном, але є такі, які і в інших регіонах України. Для тих учнів, які поки що не повертаються в нашу громаду, ми організовуємо інші форми навчання. Це елементи дистанційної форми навчання. У нас працює платформа, вона продовжує працювати, наша дистанційна платформа. Це варіанти екстернату і це варіант домашнього або сімейного навчання. Під час повітряних тривог діти перебувають в укритті. Це було основною вимогою, щоб заклад працював офлайн, говорить Лариса Дворецька. У нас відпрацьований алгоритм дій під час повітряної тривоги. Кожен учасник освітнього процесу знає, що він має робити. Евакуації проводяться організовано. Психологиня Галина Семерня радить батькам обговорити з дитиною дії під час повітряної тривоги в школі. Що ти робиш? Які твої дії? Якщо в тебе приступи паніки, до кого ти звертаєшся? Як ти реагуєш? А в школі є і класний керівник, є психолог, є соціальний педагог, є медична сестра, є 4 заступники. Якщо це проговорено і є чіткий алгоритм дій у дитини, то і простіше. Молодші дітки, вони реагують на слова вчителя діти. Ми зараз переходимо в укриття, а там ми з вами продовжуємо гратися. А що таке для дітей гра? Гра – це перше, це і зняття стресу, і спілкування, і комплекс всіх терапевтичних, можна так визначити, засобів. За словами начальниці управління освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, станом на вересень 2023 року в Миколаївській області 57 закладів загальної середньої освіти розпочали роботу в офлайн-форматі, 94 заклади за змішаною формою та 277 закладів продовжують працювати дистанційно. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.